Христе, світло істини, що світліше освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами прочистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Йоанна, 1 глава, з 18 по 28 вірш. Ніхто ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що в отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли юдеї були до нього послали з Єрусалиму єреїв і левітів спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», – мовив він. «Пророк ти?» «Ні», – відказав він. Тоді вони йому: «То хто ж ти такий, що відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе скажеш?» Промовив: «Я голос вопію, що в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв, отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ані пророк?» Йоанн же у відповідь: «Водою я хрещу, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати ремінця сандалії». Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Сьогоднішній уривок Євангелія Йоанна продовжує логіку, так би мовити, пасхального читання і ближче нас знайомить сьогодні з постаттю Йоанна. Йоанна, котрий перший, так би мовити, представляє, є своєрідним слугою, таким, хто немовби відкриває двері перед спільнотою людей і показує Месію, говорить про нього. Але робить це в дуже дивний спосіб, дуже своєрідний спосіб. Образ Йоанна відповідає образу древніх пророків, особливо пророка Іллі, котрі, прийшовши, критикували людський спосіб життя, його помилки, те, що людина, людський рід робить неправильно. І коли Йоанн, власне, свідчить, тобто він розповідає про Христа, він також і хрестить. І коли до нього приходять, то його запитують про те, ким він є, хто ти є. І насправді це запитання, воно є як історичне, тобто звернене до Йоанна, так само сьогодні звернуто і до нас. Хто ми є? Хто ми є в світлі цього Євангелія, в світлі празнування, святкування, радше, Пасхи Господньої? Хто ми є насправді? В ролі кого ми виступаємо? Чи готові ми взяти на себе плащ Йоанна і свідчити іншим, не лише словами, але найперше своїми ділами, своїми вчинками, своєю постаттю, всім тим, що ми робимо, що ми є християни, що ми справді є свідками Христа? І що цікаво, коли Йоанна запитують, він постійно говорить в заперечній формі. Він каже чітко, що він не є Христос, що він не є Ілля, і навіть каже, що він не пророк. І це дуже дивно, бо всі його дії, все те, як він поводився, насправді вказували, що він як мінімум пророк, можливо, навіть пророк Ілля. Ось, але потім, коли до нього докопуються, так би мовити, намагаються зрозуміти, хто ж він є, бо він хрестить, тобто занурює в воду, і немовби цим показує оцей обряд змивання, переміни людини, тобто вихід з води вже зовсім іншої людини, котра готова трохи по-іншому жити. І тоді він дуже цікаво означує свою функцію. Він каже, що він є голос того, хто кричить в пустелі. Насправді це дуже, напевно, невдячна функція – пробувати кричати в пустелі, бо це місце, де тебе ніхто не буде чути, це місце, де твого голосу не помітно, скажімо так, серед вітрів, серед пустелі, серед піскових бурі і так далі. Але Йоанн є той єдиний, хто не боїться пустоти, цього тягару піску, жари, але він готовий свідчити, він готовий вийти навіть перед пустелею і кричати, і говорити про те, що він, в принципі, прийшов, щоб приготувати цю дорогу Господню. І це приготування, воно є дуже непросте. І знову ж таки, в третьому закиді, так би мовити, який сьогодні звучить, його власне запитують, як ти хрестиш, чому ти хрестиш, якщо ти не належить до жодної категорії. Ти не є Месією, ти не є Іллею, ти навіть не є пророком. І тоді він показує, що насправді він приготовляє. Тобто він для того є, щоб посвідчити, щоб вказати на Месію, який вже є присутній. І це така дуже цікава функція Йоанна, котрий відчуває, що цей час переміни він прийшов. Як, напевно, багато з нас відчуває, що ось-ось має щось змінитися. Або прийти велика катастрофа, або велика перемога. І, власне, Йоанн так само це відчуває і до кінця не може відповісти на ці всі запитання. Але він вже розуміє, що Христос є тут, він є в цьому натовпі.
але його важко впізнати. І він з іншої сторони розуміє, що його місія є набагато менша, нижча від того, хто сьогодні приходить. Ось, і власне, коли приходить Христос, він дещо повторює дії Йоанна. Він теж хрестить, він теж заставляє людей задуматись над своєю поведінкою, життям, способом життя, і, так би мовити, зануритися в цю воду, немов би символізуючи смерть, і піднятися з неї, щоб перемінитися. І сьогоднішній день він також нас може заставити перемінитися. Перемінитися найперше в своєму способі думання, в погляді на світ, в погляді на інших і навіть в прийнятті тієї відповідальності, яка є сьогодні перед нами. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші святі, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і напоумлені осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.